Українська ніч. Остання тиха ніч 1941 року. Ще й досі не вщухають суперечки. Що призвело до жахливої трагедії, назва якій Друга світова? Хто істинні винуватці цього злочину проти Бога і людства? До змови з Гітлером Сталін був готовий задовго до серпня-вересня 39-го року. Одночасно велись переговори із західними демократіями. Ішов торг. Хто більше дасть? Захід не давав нічого, а Гітлер? 23 серпня 1939 року до Москви прибув міністр закордонних справ Германії Йоахім фон Рібентроп. Тієї ж ночі було підписано договір про ненапад між країнами, яких, зверніть увагу, не було спільних кордонів. А це означало, що Польща та країни Прибалтики були приречені. За секретними протоколами їх поділили приблизно порівну. Етнічна Польща та Західна Галичина – Німеччині, а Східна Галичина – Волинь, Західне Полісся, Західна Білорусія та Прибалтика – Радянському Союзу. Ледь минув тиждень, як 1 вересня Німеччина вдарила на Польщу. Англія та Франція оголосили себе у стані війни з Німеччиною. Почалася Друга світова. Польща трималась недовго. Бої тривали всього один місяць. Слабкість Польщі була в певній мірі наслідком жорстокої політики колонізації так званих кресів, тобто окраїн. Саме через це Польща була позбавлена підтримки майже 8 мільйонів українців, чверті свого населення. Західні українці не бажали вмирати за Польщу. Вони сподівалися, що німецька перемога полегшить їхнє положення. Але вийшло інакше. Бо 17 вересня 1939 року, згідно договору, у Другу світову війну вступив Радянський Союз. Саме тоді для нього почалася війна, а не в 41-му році, бо саме відтоді Червона армія була весь час в роботі. Фінська кампанія, анексія прибалтійських країн, анексія значної частини Румунії, активна підтримка агресії Німеччини сировиною та іншими ресурсами – все це ланки одного ланцюга. Правда, з окупацією західноукраїнських земель Москва дещо забарилася. На той час німецькі війська вже просунулись далеко на схід. Оточили Львів, але виконуючи домовленості, залишили територію, яка за секретними протоколами відходила до Москви. Ось так і прийшла на Східну Галичину совєтська власть. Вдаючи із себе визволителя від польського гніту, Москва зустріла в цілому прихильне ставлення галичан. Радянська політика була більш хитрою і тонкою, ніж відверто агресивні дії Німеччини. Особливі зусилля спрямовували на те, щоб справити на західних українців враження щирої українськості нового режиму. Школи до того польські ставали українськими. Українська мова стала мовою викладання у Древньому Львівському університеті. Було націоналізовано промислові та торгівельні підприємства, які належали переважно полякам та євреям. І що головне, совєти здійснили експропріацію майна польських землевласників і передали його, хоч і ненадовго, українським селянам. Те ж саме зробили із землею, яка належала польським колоністам, так званим осадникам. На хвилі цих перетворень швиденько були проведені вибори до народних зборів Західної України. А збори ці також швиденько прийняли декларацію
про входження до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але разом із спокусливими коржиками в Москві був готовий до вжитку добрячий батіг, якого Галичина не знала за всю свою історію. Використання його було продумано послідовно. Спочатку вдарили по поляках. До Сибіру і Казахстану було депортовано понад 1 мільйон чоловік. Українцям це подавали як українізацію Галичини. А ті й не здогадувались, що вирішивши польське питання, НКВС візьметься за українське. Нечуваної сили удар прийшовся на західноукраїнську інтелігенцію, на священнослужителів, на селян, які опирались примусовій колективізації, і навіть на п'яту колону Москви, комуністичну партію Західної України. Загалом було депортовано до 400 тисяч кращих представників української нації. А при владі залишилась сила селенна відряджених до Західної України більшовицьких чиновників та представники злюмпенізованих верств населення, які через свою некомпетентність повністю залежали від надісланих комісарів. Колись активне громадське життя завмерло, та НКВС лютував ще більше. У тюрми було кинуто тисячі людей, і ті, в кого родичі опинились за кордоном, і навіть ті, хто просто випадково зайшов до друзів у момент їхнього арешту. Згодом майже всі вони, від активістів національного руху до колишніх членів КПЗУ, були розстріляні. Тільки в червні 41-го року, перед приходом німців, було знищено близько 10 тисяч в'язнів. З ліквідацією осіб організації партії залишалась лише одна життєздатна політична сила – підпільна мережа організації українських націоналістів. Але і її не обминули напасті. Стався розкол між ветеранами ОУН, що складали її закордонний провід, та молодими галицькими радикалами, активними борцями з полонізацією. Ветеранів очолював Андрій Мельник, права рука вбитого агентами Москви, вождя ОУН Євгена Коновальця. А молодих радикалів – 30-річний Степан Бандера. Бандера стояв на тому, що ОУН – необхідна збройна сила, готова змагатися з кожним, хто стоятиме на шляху до української незалежності, хто б це не був. Він вимагав, щоб ОУН мала із західними союзниками такі ж контакти, як і з німцями. Андрій Мельник обстоював орієнтацію тільки на Німеччину, оскільки, на його думку, західні держави не зацікавлені в самостійності України. Був він і проти створення підпільної армії. Це призвело б лише до каральних заходів німців. Водночас обидві організації намагались всіляко використати Германію, яка вже створила, хай і маріонеткові, Словаччину та Хорватію. Політичне керівництво Німеччини відмовчувалось, зате військове цілеспрямовано натякало на позитивне вирішення, породжуючи в лавах обох ОУН, марні, як виявилось, сподівання. Тим часом події розвивались карколомно. На першому етапі Другої світової нацистський Берлін був спільником більшовицької Москви, а Лондон та Париж були фактично супротивниками її, бо вони гарантували існування Румунії та країн, що виникли після Версальського договору. Прийшла черга й на них. 10 травня 1940 року Германія почала війну на Заході, 17 червня Франція капітулювала, Англія зачинилася на своїх островах, а в Європі почалась справжнісінька вакханалія. Москва одразу ж окупувала прибалтійські країни, а 26 червня, попередньо порадившись з Германією,
поставила Румунії ультиматум повернути Бесарабію, а заразом віддати і Північну Буковину. Не даючи Румунії часу на роздуми, Червона армія негайно перейшла кордон. Щоб уникнути війни і, врешті-решт, долі прибалтійських країн, румуни були змушені гарячково тікати. У Бухаресті впав проанглійський уряд, а до влади прийшли прихильники Гітлера, в майбутньому активні учасники війни з Радянським Союзом. З більшої частини Бесарабії та колишньої Молдавської автономної республіки у складі Української РСР Москва створила нову союзну республіку – Молдавську РСР, а Північну Буковину та Південну Бесарабію включили до складу Української РСР відповідно як Чернівецьку та Ізмаїльську області. І тут усе відбувалося за відпрацьованим у Галичині сценарієм. Соціальна та національна демагогія у поєднанні з репресіями щодо суспільно активних верств населення. Парадоксально, але включення українських земель до складу Української РСР без сумніву було подією великої історичної ваги. Уперше за багато століть українці з'єднались у межах однієї державної структури. Сталін зробив те, чого боялись робити російські царі, поділяючи Україну то з Польщею, то з Австро-Угорщиною. Але тоді, в кінці 30-х, початку 40-х років, хто б міг подумати, що мене історично короткий проміжок часу і соборна Україна здобуде незалежність. Тим більше, що саме тоді, на фоні драматичних подій, що відбувались у світі, Галичині, Буковині, Східна Україна здавалася істинно совєтською, місцем зразкового спокою і благоденствія. Війська готувались бити ворога, але тільки на його території і малою кров'ю. Селяни після пережитого голодомору нарешті приходили до тями і були щасливі, одержуючи за трудодні виділену їм більшовиками пайку. Уцілілі рештки української інтелігенції всіляко оспівували можновладців. На всьому лежала печатка безликості та одноманітності. Усе здавалося створеним однією людиною, якій Бог не дав ні фантазії, ні смаку. Саме такими формували більшовики клас совєтських людей, тих, що покірно корились владі. Люди вже звикли, що хтось непомітно щезає з життя, навіки і без сліду. І люди раділи кожному прожитому дню і не гадали, що завтра і в їхньому домі вибухне міна, закладена Гітлером і Сталіним 23 серпня 39-го року, а Україна стане чи не головним місцем з'ясування стосунків між цими людьми.